Зранку 25 березня до нашої редакції звернулися батьки дітей, що наразі лікуються в гематологічному та онкогематологічному відділеннях дитячої обласної лікарні на Космічній. Кажуть, їх тимчасово переселяють у хірургічний корпус. Причина – звільняють місця для потенційно хворих на коронавірус. Батьки бідкаються, їхніх дітей з дуже слабким імунітетом переселили зі вже обжитого та відремонтованого приміщення, де й так інколи не вистачало місць. У хірургії, кажуть, умови гірші та місця менше. Люди схвильовані, що лабораторія для аналізів одна на всю лікарню і вірус потенційно зможе поширитися і на їхніх, і без того тяжко хворих дітей. Лаборатория находится в подвальном помещении этого же корпуса, лаборатории всей больницы. Чтобы вы понимали, дети с приемного покоя идут туда, но в эту же лабораторию будут носить и анализы этих детей, которые будут предположительно инфицированы или с подозрением инфекции. Они там же будут сдавать. Контактность обоих отделений должна быть нулевая. Почему? Потому что химия убивает иммунитет всех деток. Станом на другу годину дня гематологічне відділення дійсно переїхало. Чи була для того гостра необхідність, запитали в обласному департаменті охорони здоров'я. Коли ко мені підходять і говорять, а чому та чи інша база є госпітальною базою, може бути другая, і я задаю вопрос, а де би ви хотіли, не дай Бог, якщо щось случиться з вами або з вашими дітьми, где бы вы хотели лечиться? И вот тут у меня ответ один. Либо в одной госпитальной базе, либо в другой, которую мы сейчас хотим сделать, оснастить и сделать безопасной.